Вітаю усіх глядачів Першого міського. З вами Олександр Філяєв і Код доступу. програмам, в якій завжди говоримо, про актуальне. І, як завжди, сьогодні саме така тема. Наприкінці минулого року Кабінет міністрів України погодив національну стратегію доходів до 2030 року. Цей документ. Визначатиме, як держава буде жити наступні 6 років і фінансувати свої потреби, зменшуючи залежність від партнерів. Ну, коротко, про що будемо ну, спочатку, так, але про що будемо більш детально говорити, це. По суті, вищі податки для фопів, перетворення митників у слідчих. Ну і це з найменших зол. Як держава планує зібрати більше доходів у наступні 6 років? Про це будемо говорити з нашим гостем. До нас сьогодні завітав Олександр Лайко, заступник директора інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України, доктор економічних наук, професор Олександр. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, ну напевно, ви ж знаєте, що це за національна стратегія доходів. В кілька словах можна про те, що це за стратегія, що це за документи, як ви. Її оцінюєте. Угу. Ну, звісно, що цей документ з одного боку був очікуваним, з іншого боку, не зовсім він з'явився, скажімо так, очікувано для підприємців. Ну, по перше, його прийняли наприкінці минулого року. Нещодавно ми побачили дуже активні петиції, що варто переглянути. Ну, це з одного боку дійсно так. Тому що, власне, цей документ не прийшов обговорень не з громадськістю, з тими ж підприємцями, тобто, широкий загал не був залучений до того, щоб а, значить, він був обговорений. Але якщо детально аналізувати, цей документ доволі такий немаленький, там біля ста сторінок, і, і там прописані деякі такі речі, які з одного боку позитивні, наближають нас до європейського законодавства, а з іншого боку, вони протиречливі. Там є такий принцип інклюзивності. Включ Тобто, ну, ось вам перше протиріччя, коли ФОПи, більшість верст населення не були, власне, включені в процес прийняття рішень щодо того, як їм жити з майбутньою податковою системою в майбутні роки до 30-го року. Тому тут дещо ось таке є протиріччя. Це перше, а по-друге, власне, це. Така національна стратегія доходів, яка формує напрям щодо, по-перше, реформування податкової митної системи, як зібрати більше доходів до бюджетів. Звісно, з одного боку, там іде мова про те, щоб бути менше залежними від партнерів. З іншого боку, це є однією з основних, ну, не те, що з основних, але однією з вимог перед міжнародним валютним фондом, uh -huh. що нам здійснити таку реформу. Тому тут таке питання двояке: з одного боку, і менша залежність, а з іншого боку, це. Це одна з вимог щодо того, як нам отримувати надалі кошти з МВФ. Але це ще не означає, що це все відбудеться, що є в цій стратегії. Це якби такий фактор ну, з одного боку, щоб не панікувати, не обов'язково, що це буде ось прямо так, як там написано. Це лише курс, який ми будемо прямувати. Він має бути реалізований, здійснений, але чи так це буде, ну це питання, тому що є реалії і чи вдасться саме так реалізувати. І тим більше, що ми бачимо, яке обурення ця стратегія викликала серед верх mm -hmm. населення. Ну, тут багато факторів. І тут не можна знаєте, відразу сказати, що це погано, чи це добре. Бо була дуже велика передісторія до цього, і сформувався певний стереотип у людей щодо відношення до податкових до митних органів і тому, щоб переконати, мабуть. Потрібна ну, доволі -таки довша робота, підготовчий процес. Ми не маємо на це часу, але якісь рішучі дії мають бути позитивного характеру, не такого, що ми там, ось раптово там підвищимо, там, там податки, і це до чогось призведе, і ось буде більше доходів до бюджету. Ну, на жаль, не можна так сказати. Ну, Наразі ось така ситуація з тим документом: є, скажімо, документ, є курс, є вірогідність, що будемо ним прямувати, є вимоги МВФ, але обговорення він не прийшов, є петиції і є, скоріш за все, така ймовірність, що буде перегляд, буде якась модернізація. Які основні стратегічні ось напрямки передбачено в цій стратегії для збільшення доходів держави? Угу. Ну знов-таки хочеться знов таки наголосити, що документ, на жаль, сповнений протиріч. Коли ми відкриваємо його, почнемо спочатку читати, потім доходимо до стратегічних напрямів і так далі, ми бачимо, що йде мова про те, що нам необхідно збільшити, скажімо так, обсяги інвестицій. Uh -huh. uh, щоб зменшити залежність від партнерів, скоротити обсяги державного боргу, дефіцит бюджету. Який на сьогодні там близько 40 мільярдів доларів. І це все ми плануємо за рахунок більшого збирання доходів до бюджетів. Але варто пам'ятати, звідки беруться такі доходи? Вони будуть братися як відсоток з доходів самих підприємців і підприємств великих. Тому, мабуть, треба було б подбати і розробляти такий документ не лише, скажімо так, комітету податкової митної політики, Мінфін. Але можливо в більшому ступені залучити міністерство економіки в більшому ступені залучити представників, скажімо так, бізнесу для того, щоб спланувати цю стратегію і як з одного боку розвиток економічної бази. Яка могла б принести ці доходи в бюджети, так вже потім думати над тим, як вдосконалити процес збирання податків, угу. тому що знов таки нагадаю, такий певний стереотип до податкових органів сформувався, нема високого ступені довіри. Ну навіть так, скажімо, ну, взагалі доволі такі певна насторожність існує серед представників бізнесу. І в цьому аспекті варто було б також здійснювати реформи, просуватись, тобто поліпшувати їхній імідж. Те, що з'явлено в стратегії, воно протиречить тому, що поліпшувати цей імідж. Ну, по-перше, можемо так сказати: зі стратегічних напрямів, там заявлено суттєвий перегляд, значить, оподаткування системи значить, доходів фізичних осіб. Це і звичайні громадяни, це і ФОПи підприємці. Так, це також зміна статусу податкових митних органів, їхнє реформування, якби підвищення ступені довіри, але з іншого боку, наділення їх надзвичайними повноваженнями. Зокрема, без додаткових належних на сьогодні процедур судового, судового з'ясування обставин, перевірок і так далі. Їм надаються такі безпрецедентні повноваження, зняття цих податкових боргів. Ну, Це реформування митної системи, і також заявлено, що ця система оподаткування доходів фізичних осіб, яка буде здійснюватись, вона у нас на сьогодні буде, ну скажімо так, імплементуватись, ну, зокрема, до польського зразка, до польської системи оподаткування. Але тут все не так просто, тут треба детальніше на це подивитись. Ну, також це перегляд системи оподаткування і великих підприємств. Скажімо так, анонімність банківських рахунків також буде для утримувачів, трохи змінена, порушена, що, скажімо так, дуже не в захваті від цього і підприємці, і фізичні особи. Ну, давайте пояснимо, це те, що. Представники податкової угу. матимуть право перевіряти так. рахунки так, так фізичних осіб, не тільки підприємців, а взагалі будь-кого із українців, без рішення суду, як так, це так, є так, зараз. Так, так, так. Ну, це звісно, скажімо так, з одного боку, можна сказати, що це боротьба з тінізацією, але з іншого, ну боюсь, що в даному випадку більшість людей. Які а, займаються професійною діяльністю якимось підробітком, звісно, з одного боку, вони мають реєструватися як а, підприємці. З іншого боку, а, це буде їх ще більше підштовхувати до тінізації, mm -hmm. до нелегальних якихось там варіантів отримання а, виручки там від наданих послуг, робіт і так далі. А, тобто, надмірна така увага буде насторожувати. Легально, це чи нелегально. Ну навіть коли це легально ведеться така діяльність, нелегально, звісно, що ми не можемо про це казати, так не має бути. Але е, це в принципі стимулюватиме тінізацію економіки. І те той варіант, що е, у нас і фізичні особи будуть під таким наглядом, і також фізичні особи підприємці, де е, буде зміна їхнього статусу, пропонується ж також здійснити перегляд. Система спрощеного оподаткування. і спрощено вже не стане такою спрощеною. Скоротити кількість таких груп нагадаємо на сьогодні існує чотири групи. Так: перша, друга, третя значить, це угу. можуть бути підприємці. Ну, перша, друга, фізичні особи, Дру, третя група це фізичні і юридичні особи, які сплачують податок від виручки від реалізації, 3 або 5 відсотків від так. обороту платник чи не платник ПДВ. І четверта група це фіксований сільськогосподарський податок. То тут пропонується другу і третю групу з'єднати. І а, в даному випадку там ще пропонується диференційована шкала ставок оподаткування від 3 до 17%, і обов'язкове застосування касових апаратів. Ну, звісно, що теж такі речі. Ну, з одного боку, можливо, покращення контролю, але з іншого боку, є все ж таки така думка, що в в сучасних умовах війни, коли у нас підприємці також згуртувалися разом з населенням, зі збройними силами, надавали волонтерську допомогу, і так далі, трохи інші мають бути підходи. Ну, оскільки ми вже про цей момент говоримо, про податкові фізичних осіб, хочу нагадати ще один такий приклад. Ну, будучи представником інституту академічного, так можу сказати, нами проводились такі дослідження відділенням економіки нашим інститутом uh -huh. щодо визначення того, наскільки податки є придатними для виконання регуляторних функцій, і які саме з цих податків, і наскільки вони є чутливими до таких змін, наскільки це принесе зміни для фізичних осіб, для бюджету? І опинилося, що єдиний податок з підприємців він є більше, скажімо, таким соціальним податком, який. Сприяє самозайнятості населення, тому що вони тоді ці люди є мотивованими, вони не є тягарем для держави, вони самі забезпечують себе і створюють ще, хоч невелику кількість, але робочих місць вони це створюють. Це більше такі функції виконує податок. цей. Проаналізувавши, ми дісталися з такого висновку, що надання пільг з цього податку. Не є відносно таким болючим для державного бюджету, як ну вже існуючі пільги і втрати там від ПДВ, від податку на прибуток, тому що цей податок він по суті охоплює малих підприємців. Він є більш соціальним, він не є одним з бюджетоутворюючих. І тому опиняється, що цей податок не, не приносить в випадку пільг значних втрат для бюджету. З іншого боку, коли з нього надаються певні преференції пільги, регуляторні системи взаєморозрахунку з іншими податками, варіацій багато. Є багато європейський досвід, документ посилається на нього, але там є іще інші речі, про які ми зараз можемо згадати. І от в цьому аспекті варто було б на це Подивитись, як невеличкою диференціацію ставок, але не в бік збільшення, а в бік певного зменшення, ми могли б підтримати зростання зайнятості кількості створених нових підприємців. Це ті ж самі ветерани, це люди, які переміщені, які з постраждалих районів, пільгові категорії. Ось на це варто, ну на мою думку, варто було б звернути увагу, щоб ми ним надали нове життя. Щоб вони змогли відчути себе потрібними, допомогли іншим, надали робочі місця. Тому тут така ситуація, що цей податок він не є болючим для бюджету, але коли такі невеличкі послаблення робляться, він відразу відгукується значною кількістю. Осіб, які зареєструвались, ну такі були результати дані наших досліджень. Mm -hmm. Тобто, а, таке послаблення прогресує. Тобто, чим менше податок, тим більше а, в маленьких мірах. підприємців так, так. Ну, ну, су суто кажучи так, так: чим простіші умови. Тим більш масовим ми робимо залучення людей до цієї сфери. Тут варто згадати, що коли ми створюємо робочі місця, ось друга група підприємців, так, у них є наймені працівники. І тут уже ніяких послаблень нема з податків. Вони, ці підприємці, нараховують зарплату, там сплачується єдиний соціальний внесок, і також люди, що отримують зарплату, сплачують податок на доходи фізичних осіб. Угу. І це основний бюджет утворюючий податок для місцевих бюджетів. Тому є сенс. Послаблювати трохи для фопів, щоб вони самі розвивали, створювали робочі місця, і більше, більше людей сюди залучали. А насправді таких видів дуже багато на сьогодні діяльності. Це і допомога збройним силам, вигляді сухпайків, пошиття, ремонт одяг ну багато всього так. такого мілкого дрібного можна робити, що могло б допомогти. Тому, мабуть, у цьому тут е, ключовий момент. А ще дозволю собі нагадати, що там є певна така паралель, проводиться в цьому документі схожість на польську систему оподаткування. Uh -huh. Так, дійсно є диференціація. До речі, пропонує документ диференціювати і оподаткування доходів фізичних осіб просто людей, тобто диференційована прогресивна шкала. А як саме це буде здійснюватись, ну це вже питання, тому що це ж ще не є правками до податкового кодексу. Ось коли це вже буде втілено в життя, і ми побачимо, яка це саме шкала. Чи дійсно будуть оподатковуватись надзарплати, надвеликі там статки, скажімо так? А, ну Є певні там такі, в тому числі, там державні корпорації, недержавні, коли е, значні кошти у вигляді заробітних плат виплачуються. Є середній рівень, є менший рівень, то ось, мабуть, головна задача була підтримати середній рівень, середній клас, розвивати, зрощувати його. Польська система податкування, тут варто ще про таке нагадати. Всі адміністративні реформи податкові і так далі там здійснювались після того, як було надано поштовх для розвитку реального сектору економіки. Після того, навіть якщо це не стосується податків, а згадаємо. Питання адміністративної реформи, коли переформатували в Польщі порядок значить, розташування територіальних громад, гмін, адміністративні центри, перезатвердили, вдосконали. Прив'язка була здійснена після економічної реформи до центрів економічного зростання. Так зручніше, для бізнесу, так зручніше, коли для адмінпослуг є близько цей розташований центр надання адмінпослуг і так далі. Тобто треба спочатку зрощувати економічну базу. У нас пропонується від 3 до 17%. А, найнижчі ставки у нас для промисловості, торгівля, а, там є певний перелік. Uh -huh. І найбільш, найбільш високі у нас ставки: там а, професійна самозайнятість, юристи, дантисти, здача нерухомості в оренду і так далі. Тобто, більш таке, що а, схоже на, на, на пасивний дохід, особливо оренда. Але тут варто згадати, що. Серед малого бізнесу ну, є, звісно, представники промислового виду діяльності, але більше це все ж таки сфера послуг. Тому так, стратегія хоче зняти більше доходів, а чи нам допоможе це якось суттєво якісно перебудувати економіку? Ну, тут питання таке. Тому що і малий бізнес він здатний до інноваційного розвитку, але не, не завжди їм потрібні бізнес-інкубатори, стартапи, як в Європі робиться, їм потрібна інфраструктура. Це більше все ж таки великий бізнес може бути генератором ну, не, не зазвичай це не аксіома. Але зазвичай класична модель, що все ж таки представники великого бізнесу будуть більше здатними до інноваційного промислового розвитку. Тому тут трохи акценти ну також варто узгодити в цій стратегії. А в принципі, ну так таке є протиріччя, що посилення оподаткування малого бізнесу, підприємців, ну і велике питання: чи призведе це, звісно, до зростання доходів, до закриття державного боргу і подолання дефіциту, коли ми будемо стягувати більше податків, не зрощуючи бази економічної? Пане Олександре, ну ось з огляду на ці рішення, так які планують впроваджувати, так напевно можуть бути якісь і певні наслідки. Так, ось як ви вважаєте, які можливі наслідки введення вищих податків для ФОПі, для малого середнього підприємництва, ну і загалом. На економіки країни. Ну, Боюся, наслідком може бути збільшення тінізації. Є все ж таки сподівання, що буде здійснено перегляд. В документі серед наслідків, ну, там вважається, що це буде. Краще більш прозора система оподаткування, підвищення довіри до податкових органів і так далі. Там є в документі дуже багато посилань на європейські директиви, на стандарти, на те, чому це має відповідати. Там є також посилання на директиви запобігання ухилянню від сплати податків на розмиття зниження податкової бази. Це суто такі вже специфічні речі, які стосуються, зокрема, такого актуального питання як виведення капіталу з національної економіки. Але чи буде це прямо так працювати в наших реаліях це питання, тому що коли будуть надаватись такі суттєві, скажімо так, повноваження для податкових органів, то велике питання, як це буде в житті реалізовано? Тому що рівень довіри ну і так не дуже великий, то, мабуть, варто було б. Подумати спочатку про реформування ось цієї системи, тоді саме адміністрування податків, вдосконалення її, все ж таки переглянути, внормувати, нормувати, гармонізувати ці відносини з підприємцями, тому що можливо в деяких випадках, і це часто так відбувається. Є надмірний такий пресинг на платників податків, які перестають займатися економічною діяльністю. Вони займаються надмірно питаннями такими, щоб не допустити податкових помилок, уникнути цих перевірок зайвих. Тому це певну таку застороженість викликає. Також є ще такі певні там моменти, до чого це могло б призвести. Ну, мабуть, там іще є такі диференціації в підходах до оподаткування, які якби, ну, ніби приховані. Тому що там іде мова про ем, вдосконалення, адміністрування місцевих податків. Там також йде мова про те, що буде більше повноважень надано місцевим територіальним громадам. В принципі, ідея хороша, дуже хороша, якщо її реалізувати як в європейських країнах. Але а, така ідея а, з одного боку може або Відлякувати підприємців, якщо не покращити процеси адміністрування податків, якщо буде все так, так само, ну, так, такий рівень, скажімо, побоювання податкових органів, або як це робиться в ЄС, там працює, скажімо так, ну, іншому, зовсім в іншому напрямку. Там існує система територіального податково-інвестиційного конкурування регіонів, громад, про що йде мова? Це позитивний наслідок міг би бути. Коли територіальні громади вправі у себе, і на сьогодні податковий кодекс вже частково це дозволяє диференціювати ставки оподаткування в одній, в другій, третій громаді. Ну, звісно, що це не повністю, але на сьогодні дуже незначно. Але щодо, скажімо, ось підприємців першої другої групи, у нас є на сьогодні кодексом, встановлено до 10% від прожиткового мінімуму, до 20% від мінімальної зарплати. Оце ДО означає, що можна диференціювати ставку. Тобто, на певні види діяльності, на певну активність робити диференціацію. Також варто було б, мабуть, прив'язатись до типів наших територій, оскільки в Україні на сьогодні у нас є певне ранжування, таке, на жаль, за ознакою близькості до лінії фронту. Тобто, є регіони найбільш ризиковані, скажімо так, менш середні, тил, так, центри прийняття рішень і так далі. І от, мабуть, для них треба було б трохи внормувати різні умови оподаткування. Ну, варто погодити, що податок на нерухомість в якійсь глибинці в територіальній громаді, і те, що є, скажімо, в центрі, в центрі міст, то це трохи інша ситуація. Мабуть, не варто застосовувати однакові підходи. А також щодо оподаткування ФОПів, от в цьому і буде полягати ідея цього податкового конкурування території за інвестиції. Угу. Тобто, коли для громади надається можливість відрегулювати цими ставками, зробити більш привабливі умови, і це вже вони, як господарі, на свій страх і ризик можуть прийняти рішення. Тут трохи меншу ставку податку, а от податок на доходи фізосіб, як у нас є в Україні на сьогодні, нехай лишається таким. І тоді в місцевий бюджет кошти надходитимуть, але вони можуть сказати, що плата за землю орендна, так, податок на нерухомість, податок на землю, на транспортні засоби вони можуть зробити мінімально низьким. Єдиний податок з підприємців, і тоді вони залучатимуть новий бізнес, нових суб'єктів господарювання. І стимулюватимуть зайнятість, і стимулюватимуть надходження податку на доходи фізосіб. осіб. Ну, ось така ідея, можливо, була б, як, скажімо так, гарною. Але в тому, що на сьогодні які наслідки, ну, ми бачимо суттєве соціальне збурення від того, mm -hmm. що ми побачили цей проєкт. Що далі, ну, мабуть, не, не, не повинно бути тут силового сценарію. Я так думаю, що також потрібен соціальний діалог. І також потрібно, щоб і представники бізнесу залучались до обговорення, ну і, мабуть, такі представники науки і освіти, які вже мають певні свої бачення, підкріплені розрахунками, дослідженнями, які допоможуть вдосконалити цю систему, і це буде також думка від інших стейкхолдерів, від інших, скажімо так, представників цієї економічної системи, так і також певна певна кваліфікована така підказка рішення. А Як ви вважаєте, ось а чи існують на сьогоднішній день? От на сьогодні так стратегія до 30-го року якісь альтернативні методи збільшення доходів держави, окрім підняття податків для фопів? Ну, тут ще є такі така думка, звісно, що це може бути в довгостроковій перспективі. Як це ну мало бути, то те, про що ми вже й казали, що треба подбати про базу оподаткування, тобто про економічний розвиток, про види діяльності пріоритетні і так далі. Тут є ще така цікава річ, ось яку думаю, варто торкнутися. У нас у Україні є, окрім вимог перед Міжнародним валютним фондом, є вимоги ще й світової організації торгівлі, де ми, в принципі, не мали б ставити різні диференційовані ставки оподаткування. Це було б якби порушенням. Тут трохи ми йдемо для податкування ФОПів. Так, великий бізнес ми не податковуємо, ніби нема диференціації. Але це було, була одна з ключових перепонів, чому ми не могли в країні. Підтримувати переробне виробництво, скажімо, нашої сільгоспродукції, тому що ну були такі дослідження академічних інститутів, і от ми звертались з такими пропозиціями до органів влади, що давайте ми зробимо там трохи диференційовані умови для того, щоб підтримати. Ось у нас ситуація це все дуже взаємопов'язана. Ситуація з зерном з польським кордоном. Да? Угу. Ми ввозимо сировину. А давайте, якщо б ми підтримали наших переробників середини країни. Ми переробляли на борошно, на локшну, на інші продукти. Вже інший термін зберігання, вже не, не, така, не така конкуренція, не було б цих кризових явищ. Ну, на жаль, цьому запереченням було те, що ми тоді порушимо вимоги сот. А в даному випадку, ми, в принципі, також якби, ну, диференціюємо ставки оподаткування і також за видами діяльності для фопів. Але ну, нібито якби це не великий бізнес, не великі обсяги. Справді, де ще можна шукати джерело доходів, окрім того, що зрощувати базу, це необхідно, обов'язково, я вважаю. У нас є, скажімо так, непродуктивні пільги, які сьогодні існують з податків. У нас існує система податкування податком на додану вартість, яка, ну, скажімо, давно вже є підсуттєвим питанням, чи доречно і надалі робити відшкодування імпортного експортного ПДВ, вибачаюсь. Тому що фактично така ситуація, коли ми при відшкодуванні ПДВ великим підприємствам, агрохолдингам, як правило, втрачаємо дуже значну частину коштів. Яка була до цього зібрана в бюджет, ну, також як податкові збори, і так працюють ці правила. Ну там так система влаштована, що ті підприємства, які займаються експортом, ось, наприклад, сільгоспродукції за кордон, вони мають право на бюджетне відшкодування ПДВ, тому що вони закуповують всі матеріали насіння на внутрішньому ринку, як правило, все це у них. Оподатковується ПДВ, вони отримують податкові накладні, потім, коли реалізовують свою продукцію на експорт, у них там нульовий ПДВ. І виникає ситуація, що вони якби купували з ПДВ, їм бюджет повинен відшкодовувати, а на виході у них податкових зобов'язань ну, майже немає. І тому, коли аналізувати цифри, то. До речі, в стратегії доходів наводяться ці цифри, є там, не пам'ятаю, на якій там сторінці, але є така таблиця, яка показує, які були пільги, яка була неефективність, і в тому числі з ПДВ. Але на жаль. Не наводиться рекомендації, щоб позбутись цього, і я вважаю, що це могло б бути одним з таких кроків, де варто шукати, де є, скажімо так, нецільові пільги з податку на прибуток операції там з перестрахування, де виводиться, ну скажімо так, значна частина капіталу, де у нас, скажімо так, є пільги. З тих видів, які ну не є пріоритетними, і той самий ПДВ, коли ми збираємо, ну грубо кажучи, там близько 350 мільйонів угу. гривень, з них ми близько 130-150 маємо як відшкодування. Цього ж ПДВ, то майже половину ми маємо знов таки віддати в економічну систему. І справа в тому, що тут немає якогось інноваційного і складової, якогось стимулу, тому що певні пільги з податку на прибуток, коли у нас також вони застосовувалися, там за розміром, за ознаками розміру підприємства, кількість зайнятих і так далі. Але не було інноваційної спрямованості, тобто на що ці гроші йдуть, що заощаджуються підприємством великим, навіть вони не йдуть, нема критерію такої вимоги на інвестиційний на яких на якийсь розвиток. Але якщо б ми знов таки повертаючись до тематики ФОПів і до територіальних громад, якби ми з підприємцями громади підписували інвестиційну угоду, що ми надаємо вам такі такі пільги з місцевих податків. А ви е, натомість створюєте стільки-то робочих місць. Ну це вже інвестиційна вимога. Так uh -huh. ви робите благоустрій території. Ви для того, щоб в цьому в цій громаді у вас функціонувало підприємство, навіть велике підприємство, да не, не тільки ФОПи, велике. А ви, будь ласка, замовляєте також собі суміжні послуги в суміжних громадах за договорами співробітництва. І для цього ви організуєте транспорт, коли велике підприємство і цей бусик їздить по селах. Да, вже для цього потрібен потрібні водії, потрібні ремонтники, механіки, спецодяг, а вже багато робочих місць, вже якісь точки, де буде там кава, де можна заправитись. Тобто плюс, плюс, плюс робочі місця. Тому, мабуть, це було б таким гарним шляхом, в який варто було б дивитись і е, тут надолужувати. Ну та, така думка, що перш за все треба подумати. Як підтримати економіку, яка і так, як би скажімо так, потребує допомоги і підтримки, пане Олександре, як ви оцінюєте, ну скажімо так, розширення повноважень державної податкової служби, і зокрема перетворення податківців на слідчих, так угу, угу. які будуть займатися збільшенням угу. доходів держави? Ну, скажімо так, тут, мабуть, теж потрібні були б певні кроки в житті щодо реформування цієї служби, хоча там і це і передбачається. Але в стратегії, хто має реформувати те, як це передбачається в стратегії, то це ті ж самі податківці, це, в принципі, суміжні структури, вони будуть до цього задіяні. Тому, мабуть, треба, по-перше, ну, Підвищити дійсно довіру у населення, треба, ну на мій погляд, все ж таки внормувати ці порядки і не робити таких кроків щодо примусового стягнення, тому що це може перетворитись на, скажімо так, інструмент, ну скажімо так, погіршення нашого інвестиційного клімату. Це негативно, тому що, по-перше, це і саме населення, і ФОПи це не дуже позитивно сприймають. Це ну, треба робити, треба імплементувати європейські директиви, але треба все ж таки. Зробити більшим таким процес об'єктивізації процесу оподаткування, щоб це залежало від суб'єктивного рішення інспектора, від певних там взаємовідносин, і так далі. На сьогодні вже вжиті кроки щодо цифровізації. Але ми вважаємо, що максимально і надалі треба, ось, мабуть, оподаткування. Це та сфера, де доречно максимально підвищити ступінь цифровізації. Бо це розумієте, не така е сфера. Де е, потрібен якийсь там особливо творчий підхід. Uh -huh. ну, на мою особисту думку, то, е, мабуть, е, підвищення ступенів впровадження цифрових сервісів, полегшення для підприємців е, таких е, дій, це сприяло б е, тому, що підвищилася б довіра, і тоді б не виникало питань. Ну, дійсно, податкова хоче, мені нема чого боятись, тоді е, е, я і так все об'єктивно, спрощено, це роблю. Сервіси мають дійсно стати. Більш простими, доступними, спрощеними з одного боку, там передбачається така річ, що коли при відкритті рахунку фізична особа може зазначити опцію для ведення бізнесу, він автоматично вважається як ФОП. При закритті він ліквідується. Якщо це дійсно буде так, ну це ну, мабуть, супер. Це було б добре. Угу. Чому? Тому що дуже Легко тоді підприємцю відкритись і закритись. На сьогодні ми маємо таку картину. Підприємці, відкриваючись, хто вже має досвід, знають, що закритись дуже непросто. Відкритись легко, єдине вікно і так далі. Але щоб закритись, треба підтвердити те, що не маєш заборгованості ні перед бюджетом, ні перед фондами соціальними і так далі. І це дуже довга картина, це проходження податкового аудиту, це дуже така непроста процедура. Але виникає питання: якщо у нас є можливість цифровізації, якщо все прозоро, якщо банківський рахунок буде, да, через нього все буде йти, і всі податки сплачені, всі ці податкові норми і відсотки, які мають з обороту стягуватись, ну, грубо кажучи, да, заведені в електронні системи, все відбувається автоматично, мінімізується ризик помилки. І тоді у людини, у ФОПа нема заборгованості перед бюджетом, і тоді варто було б запровадити такі дійсно умови, що відкрив, попрацював, боргів нема, питань нема в особистому кабінеті платника податків. Відразу автоматично можна закритись. Uh -huh. Оце було б добре. Оце підвищило б імідж. Але розумієте, в тих випадках, коли всі ми знаємо, з чого коштує закрите підприємство. І це роками тягнеться, тому що проходження перевірок потім оскаржується в судах, а люди це негативно сприймають. Чому? Тому що на сьогодні судові рішення, коли дійсно прийняті, скажімо так, такі висновки податкової, що треба ось тут тут стягнути ці податки, і щоб швидше в бюджет це зняти, люди будуть боятися цього, тому що на сьогодні судові рішення це чи не єдиний шанс відстояти свої права. Коли неправомірно трактується норма податкового кодексу органами податкової служби, тому коли ми це приберемо, ну це, це ризиковано, це небезпечно і боюсь, що тоді багато хто захоче в тінь іти. Угу. Тому, мабуть, варто було б в напрямку от максимально більшої цифровізації і об'єктивізації, щоб. Це не залежало від якихось суб'єктивних рішень, щоб система працювала максимально спрощено і незалежно відсотки встановлені, встановлені це все можна сьогодні цифровізувати. Ну тобто, дозволяють у нас. Я так вважаю, ресурси. А ось ресурси. цікаво. Ну ви ж напевно знаєте чи є у цій стратегії заходи щодо боротьби з тіньовою економікою? Так, так, там передбачені, і це є а, заходи, але. Справа в тому, що одні заходи, ну там великі протиріччя. Одні заходи дійсно це не це треба. Це ми приєднуємось до міжнародних директив. Там є така одна з директив, як БЕСП, і такі інші, вони стосуються розмиття бази оподаткування. Те, про що ми вже сьогодні говорили, ухиляння від податків, покращеного адміністрування. Там дуже багато таких документів. Але з одного боку, це так, їх треба, звісно, це позитивний фактор. Але не треба змішувати це з наданням надзвичайних повноважень для податкових органів. При тому, що яка черговість дій буде, нам ну, на сьогодні наразі невідомо, тому що, мабуть, по-перше, треба максимально зробити систему такою, щоб. Думки підприємців були такими, що так, дійсно, система стала кращою, і вже тоді е заходи боротьби з тінізацією. А проте в тому, що е ті заходи, що стосуються е злиття, зменшення кількості груп єдиноподатників, е моніторинг банківських рахунків, надання податковим органам е функції, скажімо так, е безпрецедентно без суда стягувати заборгованості. Сукупність таких рішень, вони штовхатимуть до побоювання підприємців навіть відкривати бізнес. Ну, вибачайте, але ну, більшість подумає, може варто якось там нелегально, це звісно, що це незаконне рішення, але таке може, може відбуватись Щоб максимально відійти від тренду цифровізації, це буде ну, суперечити цьому. Так? Якщо люди будуть боятися реєструватись, це буде зменшувати кількість безготівкових розрахунків, знов таки буде тіньовий готівковий сектор, обіг, і буде, скажімо, такий процес боротьби з цим процесом. І е, я думаю, що це найкраще рішення. Першим кроком має бути ось така максимальна цифровізація, дійсно спрощеність. І, мабуть, повторюсь одне з таких головних питань, щоб підприємці бачили, щоб можна було без особливих таких болячих наслідків зайти в цю річку і вийти, спробувати себе як підприємцем. Ну вважаю, що на сьогодні, в умовах війни і того, коли багато людей-переселенців, ветерани. Вони захотять займатися бізнесом, вони захотять щось робити, бути корисними. Їм захочеться нового якогось подиху да, від того тих жахів, яких вони зазнали. Тому, мабуть, їм треба було б створити певні такі умови, щоб вони змогли себе спробувати і не боятись. Тому що на сьогодні, ну реально, така система, скажімо так, консультацій. Ну, звісно, податкові органи можуть надавати консультації, все таке інше. але... Інституціонально тако централізовано ну, немає в нас в державі такої системи підтримки таких підприємців, початківців, які бажали б. Система діє, вона працює, вони можуть там знайти корисну інформацію, але все одно є таке побоювання, що якщо він щось робить не так, підприємець, да, то це будуть податкові наслідки і таке інше. І закритись на сьогодні дуже непросто. Тому, мабуть, в цьому шляху треба цим шляхом треба було б спочатку йти, а вже потім угу. дивитись на те, як запобігти тінізації, ухилянню від податків, тому що це вже, ну як би, скажімо так, похідне питання. У тому вигляді, в якому зараз існує ця національна стратегія доходів, як вона? На інвестиційний клімат впливатиме у позитивному або у негативному ключі. Ну знов таки, те, про що ми казали, такі побоювання а, щодо ось таких безпрецедентних повноважень для податкових митних органів, так як ви кажете, податкові слідчі і так далі, а, то це буде викликати застереження з боку іноземних інвесторів. Угу. Тому що ну, бувають дуже різні життєві ситуації, які повинні передбачати певні кроки щодо вирішення там, колізій. Якщо є якийсь податковий борг, то щоб був якийсь невеличкий, але там, розумний лаг часу, щоб можна було це вирішити, можливо, помилка, можливо, пояснити, можливо, спростувати. Але якщо буде така безпрецедентність, то зважаючи, скажімо і так, на не дуже значну динаміку іноземних інвестицій в національну економіку, на жаль, за, за минулі роки, це я не беру до уваги ту допомогу іноземних партнерів, яка на сьогодні існує, яка надається і дякувати, що це існує і що вживаються заходи щодо залучення такої допомоги військової допомоги, фінансової військової. Але Ще до довоєнні часи у нас відсоток прямих іноземних інвестицій в загальному обсязі інвестування в нашу країну сягав 2-3, ну, було один з чимось відсотків. Невеликі обсяги були інвестування. Питома вага їх дуже незначна. Це було також через ризики низького гарантування прав власності, через колізії з податковими органами. Такі дослідження також робились економічними інститутами, академічними. І, мабуть, в цьому аспекті. Наші рейтингові позиції від цього не покращаться, якщо ми будемо вводити такі суттєві суворі, скажімо так, методи поповнення доходів. Знов-таки треба подбати про те, як збалансувати цей процес. Спочатку дозволити розвиватись цьому об'єкту оподаткування, а потім вже з нього стягувати ці суми доходів. Ну і наостанок, як ви вважаєте, які складнощі чи перешкоди можуть виникнути у процесі реалізації цієї стратегії? Ну знов таки для того, щоб вона була реалізована, мабуть, потрібно все ж таки краще її узгодити з громадською думкою цю стратегію. Це основним ризиком буде її несприйняття громадськістю. А це також певні ризики щодо в певних моментах щодо конкретної технічної можливості реалізації певних її заходів цієї стратегії. То, мабуть, в цьому будуть основні ризики я вважаю. те, наскільки зможе прийняти суспільство таку стратегію. Ну, ми бачимо, що вже є суттєве несприйняття. Тобто, це перший так. такий ну, негативний ну, дзвіночок, такий крок. По-друге. Ми маємо подбати про те, як власне оцю довіру до податкових органів підвищити, тобто показати, що система таки дійсно є прозорою, вона працює раціонально, ефективно, швидко, і вона працює на користь економіки. Всі ми розуміємо, і добросовісні платники податків згодні здатні сплачувати, але вони. Повинні відчувати, що система є доброзичливою. То, мабуть, тут, ну я боюсь, що це може зайняти певний лаг часу, певний проміжок з такий суттєвий, але у нас на це нема часу. Але є й позитивний момент. Я так ну, вже вважаю, що за досвідом спілкування з підприємцями з реальним сектором економіки, які також дуже часто надають нам цінну інформацію для проведення наукових досліджень. Вони дуже. Швидко згодні відгукнутися на певні преференції. Ну, справді бізнес дуже швидко розвивається, тому вони не будуть довго чекати, якщо побачать сприятливі умови, навіть як системи кредитування, там програми, які у нас на сьогодні, гранти від держави, там є робота, є теплиця 5, 7, 9 і так далі. Підприємці дуже швидко на це реагують. Тобто, є все ж таки сподівання, що це вже ми ведемо мову не про ризики, про антиризики, де люди можуть. Більш швидко підприємці підтримати, коли дійсно побачать певні кроки. Ну, мабуть, коли вони побачать, що система є сучасною, максимально електронною, максимально спрощеною, коли без суттєвих наслідків можна спробувати свої сили в бізнесі, можливо, це потрібно якісь ще гібридні варіанти передбачити. Оподаткування, скажімо, такого разового, де не буде порушенням, коли людина без повної реєстрації просто за своїми персональними даними ну, на сьогодні є така можливість там сплатити там за загальну ставку 18% податок на доходи фізичних осіб. Можливо, якась разова спрощена процедура реєстрації через мобільні додатки. Щодо певних окремих операцій, якщо людина хоче там надати професійні послуги, хоче реалізувати якусь продукцію, яку вона, власноруч, виростила, виробила, і це буде її, скажімо так, спробою як підприємця. А от в тому випадку, якщо будуть запроваджені дійсно такі Важелі тоді ці ризики будуть нівельовані. Ну, мабуть, основне да на ваше питання відповідаючи, да, це несприйняття суспільством і ризики посилення тінізації і падіння інвестиційних рейтингів. Мабуть, ну будемо сподіватися, що наші українські мужновладці, ті ці люди, які приймають безпосередньо рішення щодо впровадження і реалізації цієї стратегії, все ж таки винесуть на обговорення громадськості так. усі свої плани. Усі у своє бачення, так і все ж таки почують людей, аби у нинішніх умовах або після нашої перемоги не було якогось. Нового соціального вибуху, дякую вам, друзі, дякую. про національну стратегію доходів до 2030 року. Говорили сьогодні з нашим гостем. У нас в студії був Олександр Лайко, заступник директора інституту ринку, економіки екологічних досліджень України, доктор економічних наук, професор. Ну а це був проект Код доступу. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. З вами був Олександр Філяєв. До зустрічі на першому міському.